Witajcie, witajcie, kochani moi, lubi przyjaciele, syma. Serdecznie zapraszam was, kochaniutkie, na mój mukbang Maria Usi z udziałem syna Kubusia, który już gorący hamburger, kochani moi, taki my zrobili, porozpływał się, aż nam to syry. Gorący, on lubi gorący, i zupku gorący, i wszystko jest gorący. Daje radę, wiatr ma je pod nosem, no ja czekam. Ja wже, ми вже по одній гербатці випили, зараз вже по другій зробила. Ну і з'є тих два гамбургери. Кавалик тяста ми її ж з'їдли по кавалечку тяста з гербатком чесним. Ну і зараз гамбургери, така наша буде коляція. А ти собі не грієш, тим, Бартик, ти ще не грієш? Зараз з'їдь. Ну, Бартик з'їд парувку. З'їд парувку і з'їд булечку шибко, бо щось хотілося йому так їсти. А ми виглядаємо, о. За окно, перед нами обіди домові, за 16,90 філетик плюс зімняк і плюс суровечка, тільки 16,90, але дуже швидко пішли ті обідки, кохані мої. Ми вже питалися, кохані мої, то нам вже повідомили, що нема, вже всі скінчили. Ми вже брали філетики, але ну, в тій булці тарті, ні? І з фритками для Куби, бо він любить фритки і сурвечки. Сурвечки чи були? І турецькі, мархевка і капустка. Бачу, трошечки тих сурвечок було. Навіть не ціла лежачка. Так же, кохані мої, ну вічі нема, так як то вдома чоловік собі. Ну, тут і мамі таку мікрофайлю зараз вжали там. Чайничок, льодовечка файна. І на льодовечка. Ми вже тут мамі свої повкладали, кохані мої, заопачення. Як видите, там ще ківбаса в нас є, є, кохані мої, тут фасолька по-бретонську, хлібушку купили, вода. Є у нас, зімнячки купила, кохані мої, так як мовила. Також вітру буде обідик наш, може зробимо ківбаски, посмажимо до зімняку, можемо яйка на снідання зробити. Побачимо, що це свої мислі, щоб було смачні, кохані мої, і файні. Чи він завжди є смачний? Ну, щоб було смачно і файно. З того, що ми мами. А вже достані Куба там своїм ренти на конто. Ну, там тоді пійдемо, він все замажив філет з рибки, такий філетик. І з фитками, ну, і стирувком. Ну, він топце. Ну і, кохані мої, тимбар, там малютка бутилечка, 5 злотих. Кожному то вже 15 злотих їде, тільки так. То, може, підемо до того Діно. То може якісь напої ще покупуємо і води мінеральне газування дуже любить. Ну, навіть дійсно можемо ще щось купити. До пітя, кохані мої, нам ходять, до пітя. До того, що всі хоче піти дуже дуже, а ми не навчені піти води з крана. Хоч повім вам щиро, що тут і на долі там, де зробили кухню, там де газ, у них кухенка газова, там є фільтр заложений до води. Там чиста, добра вода. Так. Смаковіта. Можна піти їм, охладзати в льодовці і піти. От так же. Ну, не вім, там теж мінерали. Така, може, вода є, мінерали є. Ну, як вона очищена, то, може, і з тих мінералів очищена, напевне. Але вже чиста, то, напевне. Без того каменю, піску якогось там. І файні, кохані мої, бо ми отвіраємо окно. Приз окно ведімо, як вражиття. Бурує, так же, люди з кренцем, щось купуємо, щось огрондаємо, розмовляємо ми за собом, так же. Ну і по валютку Куба єдною ж булечку приходує, з'є, не ще єдном. А я трошки пізній, ніхто трошки мені остудиться, хоч воно на горонце смачніше є, хамбургер. Всього на горонце смачніше. Ну, тверда бенді бука. Зараз я теж скончу цей фільм і теж візьмуся до їдзення. Кохані мої, життю вам всього, що найліпше, доброго настрою, позитивної енергії, милого пополудня життю вам, салузки для всіх і для кожного на Україні. Теж весела мені, бенді ж там покой і мир, щоб люди там теж були щасливі, усміхалися і могли користати з азовського, з чорного, може, бо у нас сом. Бо зараз неможливості, бо там бомби, кохані мої, то все зривається, залишки, так же, аж страх до води їсти, не дозволяємо їсти до води.
Do zobaczenia jeszcze raz. Pa, pa, pa. Subskrybujcie, kochani moje, piszcie komentarze i lajkujcie. Pa, pa. Do zobaczenia.